Ніч на Майдані, революціонерка, Беркут – одні з останніх робіт Миколи Мазура, датовані 2014 роком. Поряд замальовки та ескізи митця воєнної тематики, які він не встиг реалізувати за життя. Це були такі швидкі начерки на теми, які його вражали, які боліли. Саме це російсько-українська війна, початок. І там він малював такі образні карикатури на Путіна, на цих російських двоглавих орлів, ансамбль «Березка» з кулеметами і з Кремлем на голові замість кокошника. Представлені на виставці і одні з перших етюдів та ескізних замальовок Миколи Мазура, зокрема, періоду його навчання в училищі. Збереглися вони в домашньому архіві рідних художника, розповіла донька подружжя Мазурів Оксана. Це можливість поспілкуватися з батьками і ще раз доторкнутися до їхніх думок, до їхніх роздумів. І для рідних, які зберегли етюди, це теж дуже цінні речі, тому що це частина твого життя, це частина батьків, це частина роду, це для нас це важливо. Виставка робіт Людмили та Миколи Мазурів ювілейна. Цього року митцям виповнилося 75. Як у Хмельницькому обласному художньому музеї працювали над створенням експозиції творчого подружжя, розповіла її кураторка Олена Михайловська. Спочатку ми переглянули всі роботи, які є в спадщині у Оксани. Ми зрозуміли, що треба показувати роботи дуже багато. І ми зрозуміли, що треба показувати те, що подоляни і що гості нашого міста, напевно, не бачили. Але разом з тим, можливо, показати трошки кухню мистецьку, яка теж дуже всіх цікавить. З назвою виставки, за словами Олени Михайловської, не вагалися. Слово «акрилені» прийшло майже відразу, тому що, з одного боку, це дуже багато птахів, да, що в творах Людмили, що в творах Миколи. З іншого боку, окрилені вони мистецтвом, коханням, родиною, Україною. Це люди, які дійсно, здається, що літали понад землею. Одна з перших відвідувачок виставки «Окрилені» художниця Валерія Білоус розповіла, давно цікавиться творчістю Мазурів. Мені дуже подобається ветеранка Людмили Мазур, і я нею захоплююсь. Як митця і педагога знаю Миколу Мазура, відвідувач ювілейної виставки, художник Святослав Франко. Микола Іванович – це учитель з великої букви, просто-напросто. Як, ну, можна сказати, навіть гуру. Його дуже любили студенти, до нього прислухались викладачі, просто з ним усі радились стосовно. Взагалі, Микола Іванович дуже багато зробив для нашого міста. Митець Микола Мазур пішов із життя у 2015 році, його дружина Людмила Мазур – у 2000-му. Батько був художником універсалу, матір працювала в графіці. Ювілейна виставка «Окрилені. Подружжя Мазурів» діятиме в Хмельницькому обласному художньому музеї до весни наступного року. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.